Князь Любарт правив Волинню 43 роки та був останнім князем незалежної Галицько-Волинської держави. Як посаг при одруженні Любарт отримав Луцьке князівство. У Луцьку Любарт охрестився та став Дмитром. У результаті важкої боротьби з польським королем переніс столицю із Володимира до Луцька і заклав тут нову резиденцію – Мурований замок. Луцький замок, який люблять називати замком Любарта, увійшов у історію як місце проведення з'їзду європейських монархів. Любарт похований у церкві Івана Богослова 12 століття поруч з іншими князями та єпископами. Маленькі спогади з великої історії.